за ви? Я реально, я не про себе. Вика. А ви? Ну не сто. Я фанат ваш. Что бы вы делали рядом с Леди Гагой, а? Ну, не вы, не про вас. Я ваша фанатка, вы так мне нравитесь, не знаю. Ну, есть у вас задание, давайте. Произнесите по буквам достопримечательность. D-O-S-T-O-P-R. Е. D-S-T-O-P-C-T-E-L. Мягкий знак. Т. Мягкий знак. D-A-S-T. Блин. A. P-R-E-M. Достоприм. Мягкий знак НО. Чи. Доста. До. Д. Д. О. О. С. С. Т. Т. Давай дальше. Давай дальше. Д. О. С. Т. П. Р. И. М. М. Е. Ч. А. Л. Л. Мягкий знак. Ні, ти букву Т пропустила. Т. Я. Блин. Достопримечательность получила. Добрий день, я Дідківський Олександр, учень 11 класу школи номер 256 міста Києва. Чудово. Назвіть найбільше озеро в світі. В світі? Ой, в Україні знаю це озеро з... Як це воно називається? А, в світі. Озера. Під Дунаєм. Як умру, то поховають. Не знаю озер. Ось, в Америці. О, я лох по географії. Мене прибачать мої вчителі. Добре. Не пам'ятаю. Ну, добре. Можна не вирізати. Я думаю, що це в Канаді. Або в Африці. Чад, може бути, але ні. Не хочу напрягатися. Найбільше озеро. Річку знаю. Байкал. Байкал. А не це не Лохнеське, там, де Лохнеське чудовисько, ні? Не-а. От, блін, а яке ж правильне? В Росії це озеро, як ж воно називається? Це Байкал. Байкал. Найглибше. А Каспійське море? Каспійське озеро. Да? Дівчинка Льоша відразу сказала. Ребят, сніміться у нас в програмі. Не хотите? Чем отличается нетто от брутто? Не знаю, буквами. Оно буквами отличается. Не-не-не, дальше давайте. Нетто, це, по-моему, типа так точно, а брутто це... Можно звонок другу? 50 на 50? На косметике еще пишут вес нетто и вес брутто. Нетто. Пользуетесь косметикой? Конечно. Не могу ответить. Не знаю. Но знакомые слова вообще? Ну нетто это ж... Что-то, может, с массой связано, брутто вообще не знаю. Нет, это масса с упаковкой, брутто без упаковки. Правильно? Не, наоборот. А, наоборот. Брутто с упаковкой. Можно я правильно скажу? Нет. Нет, это без упаковки, а брутто это с упаковкой. Что такое развернутый угол? Развернутый угол, в принципе, с точки зрения математики, я не знаю, как вам передать, но с точки зрения моего глубокого сознания, развернутый угол – это все, что открыто для тебя. Честно, я математики ничего не шарю, честно, це відверто скажу. А кут що? Ні. Не пам'ятаю. Без поняття, не помню, это с геометрией. Та угол більше 90 градусів. Більше 90 градусів. Розвернутий кут. Кут більше 90 градусів. Кут, який більше 90 градусів. Майже правильно. Тобто це може бути дівчинка, да. Це можуть бути її ноги, а може бути її душа, в принципі. Ну, тобто, як можна по-разному транслювати. В принципі, о чому я вас і спрашую. Ага. Якщо я не ошибаюсь, то це кут градусною мірою 180 градусів. Правильно, не ошибаєтесь. Когда была Октябрьская революция? Давно. Давно. И это правильный ответ. Нет, дальше давайте. У вас по математике есть что-нибудь? История славы. А, была уже. Ну, так, примерно, хоть в каком веке. В
19-м. Это сложный вопрос, просто я так переволновалась, что... Точно знаю в октябре, а ну, год не помню. В октябре. В октябре. В октябре? В ноябре 1917 года. Що означає вираз «наполеонівський комплекс»? Наполеонівський комплекс – це коли ти хочеш дуже багато, але нічого, ну, коротше, це коли тобі все время мало. І наполеонівський комплекс, ну це, мабуть, його була армія така. Наполеонівський, ну це, мабуть, високе про себе думки. Манія величия, как бы, то есть, і тому подобне. Манія величия? Не знаю. Далі. Мегаломанія і манія величия? У нього, да, дуже був здоровий нос. Він по цьому поводу дуже комплексував. З ростом зв'язано що-то. Якщо у неї невеликий ріст, наприклад, ага, вона купує собі дуже велику машину на 6 літрів і з кліренсом 50 сантиметрів. А якщо не зріст невеликий? Тоді вона купує великі банани за свої штани. Дівчатка, зараз как бы, про ваш професіональний вопрос. Етика. Як вежливо сказать парню, что он вам больше не нравится? Послать его. Извини, но у меня поменялись вкусы, и ты мне больше не нравишься. Было очень приятно, спасибо, до свидания. Это когда вы на утро обычно говорите? Перестаю общаться. Просто как бы перестаете брать трубку. Да. Сказать, что у меня появился другой? Ну, это не очень вежливо. Развернуться и уйти. Или не смотреть на нее? Больше никогда. Не обижайся, мы разные, может, ну что-то в этом духе. Не берешь трубку, типа говоришь, что ты уехал в Ялту домой или еще куда-то. Черт, это... Пожалуйста, удалите. Отморозить его. Отморозить его, не брать трубку, удалить из друзей. Да, не общаться с ним, сказать, что все, ты мне не нравишься. Удалить ее из друзей просто. Я со своими девушками не расстаюсь никогда. Ясно. Они меня до сих пор. Наташа, я такого не хочу. Що таке люстерко? Ну, це ви мене не питайте, я розмовляю українською все життя. Люстерко – це по-російськи дзеркало. Дзеркальце. Дзеркало. Зеркальце. Зеркальце. Зеркало. Дзеркало. Серветка, салфетка, люстерка. Дзеркало. Зеркальце. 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 Вперше слышу таке слово. Какое-то слово мені от люстерко по-російську нагадує якось стерву. Може бути та клієнтка, яка приходить ко мені, ну, весьма не з хорошим настроєнням, вот, і можна її назвати люстерко. Підпишись і дивись усі випуски «Дурнів плюс один» першим.